саду Эдемском покой их, и да будет их заслуга для всех сынов Израиля, и выстоят они в судьбе своей до конца дней. И с ним обрели покой вечный, и скажем умей». Це братська могила, у якій поховано 1600 страшних євреїв. Саме тут сьогодні зібрались представники іудейської релігійної громади міста, працівники благодійного фонду Хесед Беш та священнослужителі різних конфесій, аби вшанувати жертв проскурівського єврейського погрому, що відбувся 1919 року. Убивали безжально всіх, хто там був, і дітей, і немовлят, і стариків, і жінок. У дні 15-16 лютого загинуло близько 1600 євреїв мирного населення, абсолютно далеких від політики. А 18 лютого погром перекинувся на містечко Фельштин, і там загинуло близько 600 чоловік, так само мирного єврейського населення. Хмельничанин Семен Мільман досліджував історію погрому в архівах. Чоловік каже, віднайшов у документах факти, які підтверджують, під час єврейського погрому євреїв святували жителі міста різних національностей. Пам'ятники тут написано «Бієнко, чиновник суда». Тут на пам'ятнику написано «Бієнко, чиновник суду, сховав трьох євреїв, і його зарубали, і євреї загинули. Полозов, лікар, відомий адвокат, Анциферов, родина Анциферов, польська, Лозинський. Таких випадків було дуже багато». Лодзинський. Тобто таких случаїв було дуже багато. Проскурівський погром – не єдина подія на теренах тогочасної Російської імперії, під час якого страчило населення єврейського походження, каже директор Державного архіву Хмельницької області Володимир Байдич. Не хотіли, на превеликий жаль, більшовицька влада встановлення дружніх стосунків між єврейським народом і тим же ж атаманом Петлюрою. Він видав відповідні укази в свій час, що забороняли єврейські погроми, що ті, хто спричинили єврейські погроми, підлягали негайному арешту і розстрілу, але це погроми не зупинило. Таких погромів було близько 120 в той час. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.